Закарпатті лідирує за кількістю демонтованих радянських символів. Кількість об'єктів – це пам'ятники, погруддя, меморіальні дошки, серпи та молоти, радянські зірки, які було демонтовано у процесі деколонізації з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день, у розрізі регіонів опублікувала громадська організація «Декомунізація Україна». Так, згідно із статистикою, з 24 лютого на Закарпатті демонтували 88 символів окупаційної радянської влади. На другому місці – Львівська область, на третьому – Київська. Найменше демонтовано радянських символів на Херсонщині –